Володимир та Ганна разом із дітьми виїхали з Маріуполя 20 березня. Весь цей час знаходились у Бердянську та 26 березня дістались Запоріжжя. Ми їхали, нас вивезли сусіди, вони їхали в Бердянськ і ми до них підсіли з двома дітьми, два хлопці. І ми їхали через Мангуш. А потім на Бердянськ. Да, було 6 блокпостів. Найважчий був перед самим Бердянськом. Дуже прискіпливо, дуже неприємно. Так роздягали, дивилися. Військові частини з Бурятії були, дуже погані люди. Дуже неприємно, дуже важко, дуже муторно все. В Бердянську прийняли дуже добре. Ми жили з 20-го числа в спорткомплексі. Люди дуже чуйні. Кип'яток був, ну, вони там скрізь цілу добу працюють. Кип'яток є. Можна, рядом була церква, там нас годували теж, кашу варили, там інколи борщ давали. Тому люди дуже добре зустріли, кожен хотів чимось допомогти. У подружжя в Маріуполі залишився ще один син та батьки. Я не знаю, де моя мати. Мати на Курчатова живе. І там мало що залишилось, і ми не знаємо, є вона там чи ні. Я не знаю, де вона. У мене там син з невісткою, на нашій хаті залишилися. З ними сваха, з братом, вони з 21-го, там теж майже нічого не залишилось. Ну, живуть сусідська сваха, хотіла вона з Восточного, бо вона хотіла додому прорватися, не змогла. Вже 20-го числа її повернули, бо там бої. І вона живе зараз з моїм сином теж, він її. В хаті вибиті шибки, да. Зламаний гараж. Ну, прилетів осколок нам, да, на кухню. Перший раз прилетіла важка міна, а другий раз авіаналіт. Самоліта, літак ракетовські випусти. Да, і це дуже страшно, бо дуже страшно. І зараз там, мабуть, вмирає зуб. Їм нікуди там не йти. У вас приватний будинок, я вірно розумію. Там є допомога? Ну, напівпідвал. Ну, якщо це буде пряме влучення, то це все. Ми молимось, щоб... Сьогодні я розмовляла з сином, він живий. Багато людей дуже страждає від того, ну, від всього, тому що нам кажуть, що ми вас звільнюємо. Від чого? Від хати? Сьогодні розбили, від рідних. Нам подзвонили, сьогодні розбили школу молодшого сина. Кажуть, да, що школу, нову школу, нова школа 26-та. Ми її так ждали. Вона, ну, супершкола. І там люди ховались, там теж ховались люди.